Що ж, друзі, я не знаю, як вам, але мені треба трошечки видохнутися такого напруження. Я із задоволенням запрошую у цей гексагон свого колегу, який проведе з вами зараз пару-трійку розіграшів, і я думаю, хтось буде дуже задоволений після того, як покине Київський палац спорту. Тож, під ваші оплески, Саша Петрушин. Ну, а де оплески, я не зрозумію. А ну, давайте гучніше. Олександр Петрушин. Дякую, дякую. Ну що, я прошу зараз трохи бути...